Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Якове, добрий день. Добрий день. Ви теж це чули? А то, в хаті неможливо знаходитися. Та звідки ж воно це йде? Обійшов верхній поверх. Так а я з першого йду, то мабуть десь тут воно. А ну пішли. Пішли. Тут. Може, це їхній хлопчик гупає? Деякий хлопчик, він давно закінчив інститут. Дзвони. Ну, я їм. Відкрито. Ой, а що сталося? Що таке? Може, серце? Вбили! Вбили! Швидку давай! Степане, держіться! Тримайся, тримайся! Скривавлений чоловік – це Степан Іванович Гурський. Його добре знали у місті. Він був доцентом, працював заступником декана в університеті. Злочинець двічі вдарив його ножем у груди. Ось це підібрали на підлозі. За 20 хвилин після виявлення пораненого на місце приїхала швидка і міліція. Проте врятувати Степана Івановича не вдалося. Він помер дорогою до лікарні. Долучи до справи. Ніж із того набору? Так. Звичайний кухонний ніж. А справа не в тім, що звичайне, а в тому, що злодій вбив господаря першим, що трапилось йому під руку. Так це не було сплановане вбивство? Гадаєш, це був звичайний крадій, а господар недоречно повернувся додому? Так а я тобі про що? Цікаво, хто надкусив. Що саме? У жертви всі зуби на місці. Що ти маєш на увазі? Яблуко надкусив той, у кого немає нижнього різця. Подивись уважно. Думаєш, це крадій? Він що, ідіот влаштовувати собі обідню перерву прямо посеред грабунку? Ну чому ідіот? Може, він просто був впевнений, що йому не заважатимуть? Можливо. Треба робити зліпок. Прийшов. Борис Семенович, добрий день. Добрий. Криміналіст де? Тут. Що з сейфом? Пустий. Замок зламали. А ось східними дверями попрацювали акуратніше. Відкрили відмичками. У сейфі або поруч щось знайшли? Так, валялося. На клаптику паперу в клітинку був намальований план приміщення. Непрофесійно, від руки. Планування порівнювали? Так, ця квартира. Навіть позначка є, де сейф стоїть. Наводка. А що, хіба було що красти? Він же в університеті працював. Так, але пліткуючи добре наварював на студентських заліках. Навіть Волга була. З ким жив? Дружина, син. Вони зараз на відпочинку, їх повідомили, їдуть. Гаразд. Що ще? Де знайшли?
Біля вхідних дверей. Поруч з килимком. Маячок. Мені це все не подобається. Ось цей сірник знайдено біля вхідних дверей. Він сплющений і затертий. Ймовірно, його вставили між дверима і рамою. Таким прийомом користуються крадії-домушники. Вставляють у двері дрібний предмет і йдуть. Повертаються через день-два. Якщо предмет на місці, значить двері ніхто не відчиняв. Тобто господарі десь поїхали. Професійним жаргоном такий предмет зветься «маячок». І ось який висновок напрошується. Господар квартири, схоже, не ночував удома. І цим самим спантеличив крадія. У 70-ті добробут радянських громадян відчутно зріс. Люди вже дозволяли собі купувати телевізори, килими, ювелірні вироби і навіть путівки на море. Саме на курортний період припадала найбільша кількість квартирних крадіжок. Тому люди із статком купували надійні дверні замки. Найкращим в ті часи вважався замок із ключем-метеликом. На відкриття такого домушнику було потрібно багато часу та кілька відмичок. Багато хто сперечався, скільки замків треба встановити, аби вберегти квартиру від зламу. Сходилися на трьох. Актуальність цього питання відображено у фільмі «Діамантова рука». Режисер встановив на двері підпільного мільйонера цілих 6 надійних замків. Власне, 2 ножових. Пошкоджений Євгеній помер від втрати крові. Інших пошкоджень на тілі немає? Ні. А з зубами що? Всі на місці? Зуби всі. Можливо, вбивця надкусив яблуко. Зліпок з яблука зробили? Так, одразу ж. З відбитками розібрались? Розібрались, але гарних новин немає. Злодій працював у рукавичках. Єдиний виняток – свіжий пальчик на крані. І він належить не жертві. Доказів прям море. Вмієте ви? Борис Семенович, а ви помітили, що убитого штани з недобудом заляпані? І що? Гурського вбили у четвер. Дощ був на день раніше. Виходить, він 2 дні виходив у брудних штанах. Може, дійсно не ночував удома? Все сходиться. Сім'ю на море, а сам до баб. В цей час злодій ставить маячок. Проникає в квартиру, думаючи, що в помешканні нікого немає. Там обидва і зіштовхуються. Занадто просто. І мені це не подобається. Версія незапланованої зустрічі доцента Гурського із крадієм стала основною. Справа в тому, що у центральній частині міста вже кілька місяців діяла шайка домушників. Гурські жили у будинку за номером 14, а за тиждень до вбивства обнесли квартиру у сусідній багатоповерхівці. Постраждала поважна людина – хірург. Майно захищав якісний японський замок, але з ним, як і з замком Гурського, легко розправилися. Прослідковувалися паралелі. Родина Степана Гурського, перервавши відпочинок, терміново повернулася додому. За допомогою дружини загиблого Зінаїди вдалося виявити, що саме зникло. У Краснодарі сусіди знайшли у власній квартирі тяжко пораненого доцента Степана Івановича Гурського. Чоловіка не змогли врятувати, він помер від удару кухонним ножем у груди. Сищики виявили в помешканні план-схему квартири вбитого з написаним словом «сейф» і так званий маячок – сірник, який домушники просовують між дверима, щоб знати, чи повернувся господар додому. На підлозі лежало надкушене яблуко. У того, хто кусав, відсутній нижній різець. У вбитого всі зуби на місці. Сейф Гурського був зламаний і порожній. Слідство допускає, злодії увійшли до квартири, але зненацька з'явився господар, тому його вбили. Ну от... В серванті сережки лежали, ланцюжок. Он там. Тепер нема. Але це дрібниці. Головне – сейф. А що там лежало? Гроші. Скільки? 1000. І все? З грошей все. Але... Там чоловік зберігав свою колекцію.
Яку колекцію? Колекцію монет. Степан був нумізматом. Його колекцію хтось оцінював? Ні. Я взагалі ніколи не розуміла це його хобі. Ну, а хто знав? Може, в клуб міський ходив? Чи з кимось листувався? Зрозуміти, якщо монети випливуть, ми зможемо знайти злодія. Я розумію. А до нього в тому році хтось приходив і пропонував поміняти монети на новий легковий автомобіль. Але Степан сказав, що це смішна ідея, що в нього є така монетка, яка варта всіх цих жигулів. Ого. Ма, ти про газету розкажи. Що? Це наш син Іван. Кілька тижнів тому до батька кореспондент приходив з місцевої газети. Хотів зробити репортаж про нумізматику. Брав інтерв'ю, фотографував монети. Цікаво, дуже цікаво. Стаття вийшла? А газета яка? Радянська Кубань. Проте серед випусків останніх двох тижнів замітки не було. А що коли кореспондент взагалі не кореспондент? А? Це до мене. Зінаїда, скажіть, а ваш чоловік міг не ночувати вдома перед тим, що сталося? Останні дні він ночував у брата. Ростик зламав ногу в двох місцях. Чоловік йому допомагав. А на ніч? Навіщо лишатися? Розумієте, він все любив швидко. А швидко було не можна. У нас машина в ремонті. А Ростик, він живе за два кроки до університету. Ясно. Не любив громадського транспорту. А що з машиною? Ну, казав, що притерся в паркан, там подряпав крило. Ну, віддав автосервіс, а там щось напортачили. Ну, от вона вже декілька тижнів, наша Волга, в автосервісі. Зінаїда, якщо ви щось згадаєте, чи випливе ім'я репортера з газети, дайте знати. Що в тебе? Оглянув квартири сусідніх будинків, шукав у дверях мечки, поки безрезультатно. Думаю, що злодії затихли після мокрухи. Може і так. А у вас що? Доцент мав колекцію монет. І, судячи з усього, не дешево. Вона із сейфа і пропала. А це хто? Син убитого. До речі, путню річ згадав. Кілька тижнів тому до них приходив кореспондент газети, робив знімки колекції. Час минув, а стаття не вийшла. А що, красиво виходить? А яка газета? Підозрюю, Радянська Кубань. Хочу до них в редакцію завітати. Нікішов попередив головного редактора про свій візит. Все правильно. Такий репортаж у нас в плані стояв. Хто брав інтерв'ю? Молодий репортер. Роман Анікеєв. Де зараз Роман? Я хотів би поговорити. У відрядженні. До альпіністів у П'ятигорськ відправили. Вмієте ви? Добре. Хто дав указівку написати замітку саме про Гурського? Я. Я ж редактор. Ми знайомі були.
що правда шапочна. Я теж трохи нумізмат. Я шкодую, що не сам за цю роботу взявся, а Ромі доручив. Знімки він зробив навідмінно. А ось статтю написав відверто слабку. Тому стаття й не вийшла. А знімки? Вийшли? Можу подивитись? Так. Я підготував. Кажете, теж нумізмат? Є трохи. Скажіть, а яка з тих монет найдорожча? Ось ця. Вона ж квадратна. А що, ви таких багато бачили? А скільки може коштувати уся колекція? Точно сказати не можу. А ти спробуй. Десятки тисяч рублів. Можливо, колекція Гурського є найдорожчою в місті. А твоя? Слідчий доручив оперативнику дізнатися більше про молодого кореспондента Романа Анікеєва. Він не хотів відмовлятися від версії, що саме співробітник газети навів на квартиру і намалював її план-схему. Дала результат і підвищена пильність щодо крадіїв-домушників. У кварталі від будинку Гурських у дверях дільничий знайшов сірник. Скоріше за все, це був маячок. Із отриманою інформацією спрацювали хитро. Сірник із дверей витягати не стали. Маячок залишився на місці. Увага! Заспокойтеся. Вони зайшли. Чекаємо. Будемо брати на місці. З добром. Готовий? Пішли! Стояти! Не рипайся! Упіймані квартирники виявились братами Погореловими. У старшого Никифора за спиною були дві ходки, а ось молодший, Дмитро, поки у криміналі помічений не був. Пізнаєте? Звісно, ні. Ану, не заливай. Я знаю, що впізнаєте. Вашу хату обшукали і знайшли багато чого цікавого. Ось речі хірурга. Його два тижні тому обнесли. Не нашого. Суддя матиме іншу думку, це я вам обіцяю. Де колекція Гурського? Кого? Якого ще Гурського? Ти знаєш Гурського? Ні. Дурня валяти, припини. 10 серпня під час крадіжки вбили доцента Гурського. Де були в цей час? 10-го. Мовчи, ідіот. Я не буду мовчати. Я не візьму на себе мокруху. Столи рота, недоумку. У них нічого нема. Коротше, слухайте. 10-го числа в зазначений час брати були у першотравневому парку в іншій частині міста. Куди це ми вас кишаємо? Що вам потрібно? Не стій, кажу! Ти диви, яка бурко! Все розповів. Заява на 10 серпня про крадіжку у першотравневому парку була? Так зразу і не скажеш. Треба звідти дивитися. Так дивіться. Я вам кажу, дівчина була симпатична. Ми взагалі нікого не вбивали. Це взагалі не наш профіль. Профіль? Я бачу, він у вас широкий. Крадіжки, грабіж. Добре, поки що все. Чекаю на інформацію щодо нападу у парку. Вставайте на вихід. Давай, давай.
У звітах міліції дійсно була згадка про напад на дівчину у першотравневому парку. 10 серпня Марія Сазонова написала заяву. Ось вона. О 14.00 на алеї першотравневого на мене напали двоє. Дівчині показали Погорілових. Вона їх упізнала. Отже, на момент вбивства доцента брати мали алібі. Борис Семенович, буде день, буде нова версія. Філософ, що там в тебе? Кореспондента газети крутнув? Так, там глухо. Хлопець жодних зв'язків із криміналітетом немає. Скоріше за все, просто нездара, тому і стаття не вийшла. І ще, пам'ятаєте схему планування, намальовану від руки? Котру знайшли в квартирі вбитого з підписом «Сейф»? Так. Прийшла графологічна експертиза. Читайте, там цікаво. Почерк жіночий. Ну раз у нас не навідник, а навідниця, то варто зрозуміти, чи була у доцента пасія на стороні. Може, він не обрато ночував перед день смерті? Тямиш. Треба перевірити. Пішли. Слідчий і оперативник навідалися в гості до брата загиблого Ростислава. Він дійсно сидів удома на лікарняному. У квартирі ледве пересувався. На вулицю взагалі не виходив. Степан часто вас навідував? Так, через день. Продукти привозив. Степан був складним хлопцем, непростою людиною, але ми з ним з дитинства добре ладили. В останню ніч перед смертю він також у вас ночував? Так, йому було складно без машини додому від мене діставатися. Так, я чув. Машина в автомайстерні. Ой, та возяться. Невідомо, звідки в них ті руки ростуть. І саме через що? Через ту тварюку. Яку тварюку? Та, яка на братові Волзі те слово нашкрябала. Розкажіть про це детальніше. Ну, це сталося до того, як я вам ногу зламав. За словами Ростислава Гурського, його брат заскочив до нього після інституту з якимось дрібним побутовим запитанням. Приїхав на своїй Волзі. Тоді Ростислав і помітив на правому боці автомобіля напис. Степан, а кого ти зі студентів знов завернув? Ти про що? Іди сюди, подивишся. Та що там сталося? Ох, ні хрена собі. Когось ти дуже сильно образив. Ах, ти ж маленька тварюка. Ах, ти ж маленький вилупок. Що, знаєш, хто зробив? Здогадуюся. Сідай, поїхали. Поїхали. Що було потім? Повернулися, він став телефонувати. Розмови я не чув, але деякі фрази. Які? Я знаю, хто це зробив, я це все доведу. Скажіть, чи були у вашого брата, скажімо так, жінки на стороні? Ні, не було. Я був в курсі. Це, можливо, якась із студенток. Чесно кажучи, брата не дуже любили в інституті. Можете ви назвати точну дату, коли це було? Ні, але... За день до того Фішер виграв у Спаського. Фішер грав білими і виграв з рахунком 3,5 на 2,5 на користь Фішера. Граєте в шахи? Так, граю. А ти награвся? Дякую вам. До побачення. До побачення.
У липні 72-го у столиці Ісландії розпочався матч за звання найсильнішого шахіста планети. По обидва боки дошки були гравці з СРСР і Сполучених Штатів – Борис Спаський та Бобі Фішер. До цього протистояння була прикута увага мільйонів глядачів. На вимогу Фішера призовий фонд матчу подвоїли. Сума склала 250 тисяч доларів. Шахісти провели 21 партію. Кожну детально розбирали вболівальники усюди – у дворах, заводських цехах і високих кабінетах. З цього приводу навіть з'явився анекдот. Під час фінальної партії вболівальник потрапляє до КДБ. На щастя, до камери входить новенький. Вболівальник питає, як закінчився матч. Той відповідає – на жаль, я програв. Слідчий уважно стежив як за самим матчем між Спаським і Фішером, так і за підготовкою до нього. Тому інформації, отриманої від брата вбитого, було достатньо. Згадану партію зіграли 23 липня, отже телефонна розмова, про яку йшлося, відбулася 24 числа. Слідчі перевірили дзвінки, зроблені з номера Ростислава Гурського того дня. За приблизним часом дзвінка встановили, що загиблий доцент дзвонив у квартиру, де мешкає Валентина Аксьонова. 35 років, працювала нянечкою в дитячому садку. Борис Нікішов захотів ще раз переговорити із вдовою доцента, аби вияснити, що могло пов'язувати того з нянечкою. Скажіть, вам ім'я Валентина Аксьонова знайоме? Валентина? Аксьонова? Так. Вона працює нянею в дитячому садочку «Казка». Мені знайома Катерина Аксьонова, і вона ніде не працює, вона ще студентка. А Валентина – це її мати? Так. І що вона, ця Катерина? Вона подруга мого сина. А, ось воно що. У вас був конфлікт? Конфлікту як такого не було. А що було? Катька захомутала нашого сина. Так захомутала, що вони заяву до радцу подали. Чоловік, коли дізнався, осатанів. Відмовив? Не можна сказати, що так. Він поставив сина перед вибором. Або нормальні стосунки з батьком, або весілля з цією дівкою. Я так розумію, що Іван зробив вибір на користь батьків. Так. Вони забрали заяву. І Катерина зникла. Їй смертельно образилась? Чого б вона образилась? Образилась. Ви навіть не уявляєте собі, наскільки сильно. В медучилищі, де вчилась Катерина Аксьонова, взяли зразок її почерку і порівняли зі словом, написаним на плані квартири Гурських. Я тут. Ну що, план квартири складений рукою Катерини Аксьонової. У неї характерна манера почерку – букви «С» та «Ф». Добре. Навідницю знайшли. Лишилось знайти, хто доцента вбив. Аксьонову затримуємо? Не зараз. Нехай спочатку нас виведе на вбивцю. І як ми змусимо це її зробити? Дівка молода, контактів купа. Ти що, забув про своє геніальне спостереження? Яблуко, яке надкусило на кухні вбитого. Ти ж сам казав – вбивця без нижнього зубу. Організуємо спостереження. Обов'язково. Бери, Семенович, а я закурити? Треба своє мати. У Краснодарі сусіди знайшли у власній квартирі тяжко пораненого доцента Степана Івановича Гурського.
Чоловіка не змогли врятувати. Він помер від удару кухонним ножем у груди. З квартири було вкрадено колекцію монет, яка вважалась найдорожчою у місті. Брат вбитого розповів. Незадовго до смерті Степана на його машині надряпали слово «тварь». Виявилося, що Гурський запідозрив у цьому колишню дівчину сина Катерину Аксьонову. Саме Степан став причиною розлучення пари. Як з'ясувалось, на план-схемі квартири вбитого, яку знайшли на місці злочину, слово «сейф» було написано рукою Катерини. За нею встановили спостереження. Кожен раз засинаю і думаю, якби ми з мамою не поїхали на той клятий відпочинок, то батько залишився б живий. Я б був з ним в квартирі тоді, я б зупинив цього грабіжника, розумієш? Іване, я з тобою. Ходім краще прогуляємось. Розумієш, ми з батьком навіть не поговорили тоді. Катерина Аксьонова дійсно багато спілкувалась, але переважно це були її однолітки. До того ж, більшість свого вільного часу вона проводила в компанії Івана, сина загиблого доцента. Увечері, коли стемніло, Аксьонова приїхала на автобусі до парку, де на неї чекав якийсь чоловік. Він був старший за дівчину, років на 10. Ну, рідний. Ну, скажи хоч слово. Може, не ми? Ось ти і попався. Нижнього зуба немає. Беремо. Та стули пельку, нема тіла, нема діла. Громадянин, міліція. Та пішов. Шу. Ані рух! Давай! В'ячеслав Кривов'яз. Досвідчений ведмежатник. Двічі сидів. Аксьонові доводиться двоюрідним братом. Ми обшукали твоє помешкання. Звідки в тебе ці монети? Не пам'ятаю. Виміняв. З дитинства колекціоную. Філателіст. Філателіст марки збирає. А монети – нумізмат. Та один хрін. Ось знімки з колекції Гурського. Їх зробили за кілька тижнів до вбивства. Тут є дуже рідкісні монети. І що потім відбувається? Гурського вбивають, грабують, і потім ці монети в тебе вдома опиняються? Та як це взагалі можна визначити? За зовнішнім виглядом. За характерними пошкодженнями, за малюнком патини. Кожна така монета унікальна. Ти знайшов монети. І ніколи вдома доцента не був? Ніколи. Даремно це ти. Ось ще один знімок. Ми зробимо зліпок твоїх зубів і порівняємо. Раз ти не був в квартирі Гурського, то й яблука вкусити не міг. Ви це все на мене не вішайте. Ви краще в Катьки спитайте. У Аксьонової. Поговоримо. Не хвилюйся. Причетність до злочину Катерини Аксьонової була доведена раніше, шляхом графологічної експертизи. Злодії усвідомили, що попалися, і заговорили. Завдяки чому слідчий зміг повністю відтворити картину скоєного. Після розставання з Іваном Катя затаїла на родину Гурських велику образу і вирішила помститися. Спочатку подряпала Волгу, а потім згадала про сейф. Дівчина знала, у доцента є нетрудові прибутки, розраховувала зірвати великий куш. В цьому їй допомогли родичі. Двоюрідний брат легко міг подолати будь-який замок. Катя знала, Гурські всією сім'єю їдуть на море. Путівки були куплені ще взимку. Дівчина тоді бувала у них. Двотижнева відсутність ворогів – зручний момент для крадіжки. Все було продумано, якби не форс-мажор. Брат доцента зламав ногу. Степан змушений був лишитися в Краснодарі і доглядати його. Пиши. Я не хотіла йому смерті. Не хотіла. Живемо з мамою, ми бідно.
вирішила, раз не буде весілля, то хоч копієчку. Я зрозумів. Коли маячок поставили? За день до крадіжки. І вбивства. Нікуди не поїхав. У брата свого лишився. Тому і маячок лишився незрушеним. Славко відкрив замок. Решту я знаю лише з його розповіді. Славко дуже швидко відчинив двері квартири. Сейф був на видноті. Але грошей там було менше, ніж сподівалися. Крадіжка монет спочатку в план не входила. Але піти порожняком злодій не хотів. Славко вирішив глянути, що ще можна вкрасти. Першим дзвіночком став суп, який злодій знайшов у холодильнику. Страва була свіжа, без запаху, хоча Катя казала, що господарів нема вдома вже тиждень. Але Славка це не насторожило. Яблуко виявилось брудним. Славко зняв рукавички, щоб не мочити. Сполоснув фрукт над раковиною. Славко зателефонував мені і коротко все розповів. Домовились не зустрічатись поки. Тоді, коли нас зловили, вперше і побачились після вбивства. А чому наступного дня ти до Гурських подалася? Шкода Ваню стало. Тата він любив більше за мене. Через нього весілля скасував. Боюсь, ти просто хотіла замести сліди і випитати подробиці. Не робіть з мене вбивцю. Ти сама зробила.
Я лише констатую. Пиши. Підсумки розслідування приголомшили Івана Гурського. За останні 7 днів вони з Катериною встигли знову подати заяву до РАКСу, але її довелося відкликати вже вдруге. Дівчина отримала 5 років позбавлення волі. Більше з Іваном вони ніколи не зустрічалися. Двоюрідний брат Каті був засуджений на 15 років колонії суворого режиму. Звідти він так і не вийшов.